цього пам'ятника у Києві до Рима 1600 кілометрів, до Будапешта 890, до Мадрида 2800. Наразі між нами і цими містами не тільки кілометри, але й шенгенські кордони. Але незабаром вони впадуть. І тоді постане питання, а що ми, українці, взагалі знаємо про Європу? Ми покажемо Європу такою, як вона є. Це перше народне тревел-шоу без прикрас та гламуру. Безпрецедентний проект телеканалу ACTV про українців, які вперше побувають за кордоном. Поїхали! Серед тисяч листів, що надійшли до нас від українців, які жодного разу не були за кордоном, нам запам'ятався один зі Львова від затятих подруг Галини та Ірини. Дівчата так щиро і так несамовито хочуть за кордон, що ніхто б не встояв. Я Галя Гевало, мені 29 років. Працюю бухгалтером. То вона от така досить в роботі ніби серйозна, але як щось вийде, людина фейерверк. Вона вам влаштує шоу. Мене звати Іра, мені 29 років, я працюю лікарем-стоматологом. Я завжди мріяла стати ще зі школи зубним лікарем. Я дуже люблю свою роботу. Якість перевершує всі сподівання. Ми з Іринкою найкращі подруги. Товаришуємо з дитинства, з народження, можна сказати. Що ви думаєте, тут Галя дійсно бігає по стадіону просто так? Ні, вона тут бігає за хлопцями. Шукаємо Галі кавалєра. Поки що безрезультатно, але ми в процесі. Галя дуже швидко вибухає. Всі проблеми – це я. А Іра, мені здається, більш така спокійніша. Ви знаєте, Іра кожного року, коли їде на море, завжди з собою бере Галю. То Галя бере Іру, бо Іра сама би нікуди не виїхала. Іру кудись витягнути – це, звісно, той. Вони дуже різні. Протилежності притягуються. Існує думка, що у Львові всі мешканці були за кордоном. Ну, як мінімум, до Польщі 100% їздили. Ми знайшли мінімум двох дівчат, які за кордоном не були жодного разу. Па-дам! Телеканал ACTV, мене звуть Григорій Герман. Я не вірю! Так. Ти Іра? Іра, я не знаю, дома, на роботі можна. Дзвони! Іра, давай. Де ти є? Збирай речі. В тебе не збори 10 хвилин. Не пройшло і півроку. Давай, заходь, заходь, заходь! Все нормально, все в порядку. Тихо, стоять, заходь. А ти з собою взяла маленьку косметичечку. Все, у нас комплект, можемо починати. Офіційне свідчення того, що це правда. Після того, як це попаде в ваші руки, назад дороги вже немає. Пам! Ура, ми їдемо! Ви проведете 2 дні за кордоном і зможете побачити усе найцікавіше, найяскравіше в одній із європейських столиць. У вас буде із собою обмежена сума – 200 євро на 2 дні. Все, тоді давайте, збирайте речі! Це все? Ні. Туфлі на каблуках, самих вищих. Айди! Все, я все взяла. А якщо дощ? А голова хай мокне, да? А в мене пальто з капюшоном. Готові? Готові. А тепер четверте правило. Зустрічайте того єдиного і неповторного, з ким ви поїдете у вашу подорож. Опа. Наш незамінний чемодан! Що означає? У вас буде одна валіза на двох. А тепер найцікавіша частина. Стародавня, як світ, битва за квадратні сантиметри в чемодані. І бокс! Іра, ні, ти взяла червики і чого ти береш? Ще будуть шукети? Українці завжди славились своїм мистецтвом компромісу. Я беру свій. Ні, чекай, бо сумішки я беру. Давай. Ну на що ти запхала ті шкари? Ви думаєте, що ми це стібнемо? Давай, давай.
Я туди 10 пар шкарні пхала, я допомагати не збираюся. Все. Та-дам! Вдягаємося і поїхали! Супер! Наша наступна зупинка – це Бориспіль. Міжнародний аеропорт, звідки літак вас… Далі ви самі. Якщо буде місце біля вікна, хто буде сидіти біля вікна? Я. Ну, всі зрозуміли, хто там буде сидіти. Що ви можете згадати на карті Європи? Саме достопримічательності, які б вам хотілося побачити? Ну, напевно, хотіла б парламент Будапештський. Будапештський парламент, так. Краса. Ну, звичайно, банально, але це одна така в світі Айфелева вежа. Вежа в Парижі. Момент істини. Піу! Відкривайте. Зараз ми дізнаємось, куди ви полетите. Яке місто стане... Та відкривай швидше. Берлін. Столиця Німеччини. Місто з драматичною історією, що довгий час було розділене навпіл між ворогуючими політичними системами. Сьогодні це одне із найбільших міст Європи з надсучасною інфраструктурою та атмосферою, що приваблює сюди талановиту молодь з усього світу. Щасливі? Дуже. Що ви там побачите? Я піду подивлюся на руїни ще Берлінської стіни. Отже. Паспорт. Паспорт. Це не я? Не підглядай. Я. На, тримай. Резервацію готеля. Тримайте. Далі. Це карта. Починаючи з цього моменту, ви самі маєте в аеропорту зорієнтуватись і дістатись до готелю. Найцікавіше і найважливіше. Дві картки. Ви пам'ятаєте, що у вас є 200 євро на двох, на дві доби. This is yours and this is yours. Спасибі. Ви не носите з собою кеш. Це безпечно, це зручно, це просто, це класно. Банк, кредитні бро – це прості фінансові рішення. І, власне кажучи, майже все. А тепер ще один подарунок. Рояль в кустах. Обача! Оцей гарячий сувенір з медової України ви зможете там, за кордоном, подарувати, передати кому-небудь, як невелику згадку про себе, ну і нашу дивовижну українську гостинність. Супер! Егрі! Дякую! Все! Відтепер оце от ваше. Вам її отягти. Не бійтеся, все буде добре. Якщо що, дзвоніть в рельсу. Пока! Все, па-па! Туди йде. Берлін, ручна кладь, багаж здає. Багаж здає. З 3 по 12. Страшно було то, що ти летиш в інакшу країну. Ні, ну страшно було ще навіть в самому аеропорту, реально. По-перше, щоб полетіти в іншу країну, треба ще сісти на той літак. Там в Берліні ми не будемо їх так, та це шпрехінг за дочки, бо їм одна ще скажуть. Нічого страшного. Ну, де 16, нам треба де 13. Вниз по ескалатору і там має бути Д-13. Десь тут, Галя, спуститися. І тут пише від Д-1. Доброго дня. Д-13 нам треба. На Берлін. На ту сторону. За хвилину дівчата зануряться у європейське життя. На них вже чекають легендарна Берлінська стіна та Бранденбурзькі ворота, екстравагантна німецька кухня та вир пригод, без яких це місто важко уявити. Ми ще були в шоці від перельоту перший раз. Іра там спочатку хвилювалася, то синяків на руці не вбила німножко, але нічого страшного. Та все обійшлося, і наших гостей зустрічає аеропорт Тегель – ветеран. До речі, доживає свої останні місяці. Зовсім скоро його закриють, і гостей німецької столиці буде зустрічати шикарний авіакомплекс «Берлін Бранденбург Інтернешнл». Тут все так просто, без проблем. Перетнути кордон – це тільки крихта діла.
Коли виходиш з того аеропорту і дивишся навколо, і розумієш про те, що на своїй українській мові тобі ніхто не дасть відповіді. Так, дівчата, як завжди, у вас є декілька варіантів. Із аеропорту Тегель до центру Берліна можна дістатись на таксі. Hello. Hello. Tell me how much таксі. 18 euro. How much? 20 euro? 20 euro. Це не дешево. Або на потязі, але це незручно, через пересадки. А можна зробити так, як тут роблять майже всі, і туристи, і місцеві. На автобусі. Такий шлях обирають навіть заможні берлінці. І автобуси – це найкращий варіант. Всього за півгодини ви будете в місті. Зверніть увагу, що квиток можна купити на вході у водія, в автоматі на зупинці або в автоматі на виході з аеропорту. А ціна всього 2 євро 70 центів. Іра, ми тепер знаємо, що дешевше на 50 центів купити в автоматі, ніж в автобус білет. А 50 центів – це є 15 гривень. Дивися, яка будівля, як в нас у Львові. Старовинні. Що там пише? Мужчина думає, що я дивлюсь на нього. А я дивлюсь на цей, що там пише на табло. Але ти дурна. Спочатку пішли не в ту сторону. Перші слова там готель, то все писало великими, а назва готелю наша маленькими. І ми під ним ходили туди-сюди, ну десь хвилин 40, напевно. І люди, які нам теж хотіли допомогти, ті німці, дай їм Боже здоров'ячка, вони теж ходили, оглядали, де ж цей готель, теж не могли його побачити. А блін, Галька, пішли, я вже бачу, отель хотел. Так, 111. Так, Іринка, готель красивий. Цікаво, що там у нас номером. О! Опа! Світло є. Клас! Слухай, такий великий номер. Крутяк! Класний, правда? Дивися. Блін, номер бомба, реально. Цікаво, що тут? Наша мрія здійснилась, ви у Берліні. Тепер час розробити маршрут. Всередині ви знайдете путівник. Ваш бюджет не може перевищувати 200 євро на двох. Враховуйте це під час подорожі. Закинувши речі, дівчата поспішили на зустріч Берліну та новим враженням. А дістатись з центру краще всього під землею. Вирішили поїхати на Берлінську стіну. Пустились в метро, сіли, дуже довго їхали, хвилин 40, напевно, ми добиралися. Берлінське метро відрізняється від інших. Воно, як і місто, було поділене навпіл, і поїзди з однієї частини не могли потрапити в іншу, просто доїжджали до замурованих стін під землею. Вважається, що метро до сьогодні не оговталося від травми, і дуже непросто розібратись, як переміститися з однієї частини в іншу. Вибираємо мову, давай англійську. 4 квитка, якщо купуєш, то там буде дешевше. 9 євро. А так, так скільки? Виходить 10,80. Економія нормальна. Слухай, євро 80. В берлінському метро працює багато різних зон. Все залежить від того, як далеко ви збираєтесь заїхати. Чим далі, тим складніший ваш маршрут, тим він буде коштувати дорожче. Ми зекономили євро. Ну і що, потім крінділяк поїли, що не... Не все так страшно і дешево. Thank you. Давай швиденько. Нам дуже багато їхати. На 10-й вийдемо. Наші дівчата зробили помилку і вже встигли переступити суворий німецький закон. Вони ще не зрозуміли, що їдуть у метро практично зайцями, бо їхній квиток діє тільки на 3 зупинки. А щоб дістатись до Берлінської стіни, треба проїхати набагато більше. Тут все на довір'я, не так як нас. Нас людям не дуже довіряють, турнікети стоять, а тут ні турнікетів, нічого. Якщо подружок спіймають, то штраф за безквитковий проїзд в метро буде становити 40 євро. У німців все дуже серйозно. Я зараз буду так їсти. Той крендель. Крендельочок зараз. Але дуже так не криши.
З крінгельком теж вийшло весело. Ми спочатку думали, можливо, вони там слухають нашу Віру українську мову. Сумніву, так. Ну, я собі взяла, ти їж решту. А що ти сьогодні не їду така щедра? Але пізніше виявилося, що це все-таки було в тому, що ми... Неправильно себе поводили. Тільки вже в кінці, коли ми вже доїли, ми побачили таблички, що їсти не можна. Але нічого. Архітектура схожа з нашою. Галя, переду місце, яке ти хотіла побачити найбільше. Стіну. Ну, звісно. Берлінська стіна – один із найвідоміших символів Холодної війни. Майже 30 років одне місто належало двом державам із протилежними політичними системами – Німецькій Демократичній Республіці та Федеративній Республіці Німеччина. Різні світи розділяла стіна. East Side Gallery – це найдовша частина Берлінської стіни, що після об'єднання Німеччини залишилась на своєму місці і з часом перетворилась на найбільшу в світі художню галерею просто неба. Довжина стіни – 1 км 300 м, і вона повністю вкрита графіті. Я йду до неї, думаю, зараз прийду. Там, я не знаю, чого я там очікувала. А виявляється, що я вже 5 хвилин йду повз ту Берлінську стіну, повз ту галері. Для людей, які там пережили ці часи, вона багато чого означає. Ну, особисто для мене вона вражень ніяких не залишила. Безгалі пошило. Іра, in love. А чуєш, як ти такий думаєш? Знак? Може, я все-таки знайду тут собі якогось кавалера. О, пацани! Ми в вечері поїдемо покатаємося. Бачите, на який розень? Але от дивись, який ти в костюмчику. Сказали, але... Але ми не розуміємо. Поїхали наші хлопці. Ми коли йшли на стіну, ну, знали, що там буде Брежнєв в поцілуї. От цей, напевно, кусок стіни, який нас дійсно не розчарував. Іра, тут в тому Берліні одна любов якась. Головна картина стіни – берлінський поцілунок, на якій цілуються генсек Брежнєв та керівник НДР Хонекер. Іра, давай тебе поцілую. Ти що, дурна? Куди ти пішла? Як куди? До найвідомішого КПП світу, тож і ти не борись. Чекпоінт Чарлі – один з прикордонних контрольно-пропускних пунктів, був створений одразу після зведення Берлінської стіни в 61-му році. Радянські і американські війська стояли тут, готові до бою. Тому КПП Чарлі став символом Холодної війни. Фотка – 4 долари. Потім розказують, що вони були на місці, де кіно знімали голівудське. І не абиякі дівчата, а про Джеймса Бонда. Саме через цей контрольно-пропускний пункт проїжджав Бонд у фільмі «Восьмініжка». Тепер на Фрідріхштрассе поруч із Берлінською стіною знаходиться музей, присвячений Холодній війні. Дівчата поступово наближаються до площі Потсдамерплац, символу сучасного Берліну. Ще 20 років тому тут були страшні руїни, залишені трагічною історією. Блін, подивись, як це він її возить? Ми познайомились з ним, його звати Ганс. Виявили, що то він возить копію стіни з пінопласту. Він об'їздив вже з тими копіями стін в багатьох містах, навіть в Україні був. Від Львова, Донецька до Слов'янська. Ханс фотографує ці свої шматки стіни на фоні різних пам'яток світових. This is Paris and this is... Yes. Слов'янськ. Вільна країна, Галинка. Роби, що хочеш. Ваще, це крутяк. Іра, ти, ми творимо історію, ти представляєш? Ми зрозуміли, який це для них був тяжкий на тоді період. Настільки він тяжкий тепер для нас. Надіємося, що то швидше нас закінчиться. Що в нас все буде добре. This is for you. So, thank you. Thank you. Thank you very much. Приїжджайте до нас до Львова, in Львів. Yeah. And we have for you a present. Маленький сувенір. It's wow. Our. Okay. З України. Thank you. На згадку про нас. Спасибо. Данкішон. Данкішон. Thank you. Thank you. What we must see in Berlin also? Yeah, I think of course the Brandenburg Gate, which is very yes. close to here, but it's so many, many, many places. You don't have that much time. Yes. You should stay here for 4 weeks.
Ого, а у наших усього вікенд. Тоді, дівчата, не витрачайте ані хвилини та бігом до Бранденбурзьких воріт. Прощаємось та вирушаємо далі. Дівчата ще не здогадуються, попереду на них чекає подорож до неймовірних висот, знайомство з найкрасивішою жінкою планети і, звісно ж, берлінський Нью-Йорк. О, дивись, то не такий чувак, як на світофорах, бачиш? Точно, то він. Галинко, Іринка, знайомтесь, це ж Ампель з німецької світлофор. Якщо ви бачите його червоним з розпростертими обіймами або зеленим крокуючим кудись, знайте, ви у Західному Берліні. Цей кумедний Ампель, як і ведмідь, став своєрідним символом німецької столиці. Тут його люблять і на ньому ж заробляють. А чи ніде немає з дівчатками? Ну що, взагалі чи? В магазині оці ампелі були всі чоловічого роду. Ця дискримінація дуже нам не сподобалася, і ми задумалися над тим, де ця їхня славнозвісна німецька рівність між жінками і чоловіками. Дівчата вирішили купити сувеніри, тож треба зняти грошеня. І ні в чому собі не відказує. Дівчата, та схаменіться вже. Такими темпами ви точно нікуди не встигнете. До Бранденбурзьких воріт. Підійшли спочатку з боку, ми навіть не зрозуміли, що там всі так на сайтах пишуть. Краса, краса, неймовірно. Оперний наш нагадує, не нагадує тобі? Клас. Як сказати, не дуже. А коли вже заходиш всередину, в двір, і піднімаєш голову, і там реально така велич. Бранденбурзькі ворота вже 200 років – головний символ Берліна. Можна сказати, місцева Ейфелева вежа. Зразком для них стали парадні ворота Афінського Акрополя. Квадрига, що вінчає спорудження, як натяк про міць німецьких армій. Наполеон, увійшовши в Берлін, квадригу зняв і відвіз у Францію. А прусаки, здолавши загарбника, першою справою поспішили повернути її на законне місце. Іра, ти представляєш, куди ми взагалі з тобою попали? Я її бачила на фотографії, але не думала, що це настільки масштабно. Кожен гість Берліна повинен обов'язково пройти через Бранденбурзькі ворота та загадати бажання. Дівчата навіть не здогадуються, що саме так у Берліні робить майже 10 тисяч туристів. Не знаю, про що я більше буду там згадувати, чи про самі Бранденбурзькі ворота, чи про того чувака з волинкою. Давай, стіль собачки! Всі на нас як на якихось несповна розумом дивилися. Але ми були раді, що ми попали в Берлін, нам було все одно. У пошуках нових красот дівчата відправляються у напрямку музейного острова. Такого дива немає більше ніде у світі. У 5 музеях, архітектура яких нагадує античні храми, незліченні скарби за 6 тисяч років людства. Where is музей? Музей острів? Keep walking that way. На кінець-то ми дійшли до острова музею. Саме перше, що ми побачили, ну то, що здалеку, навіть коли всіх музеїв не бачили, це була церква старовинна. Насправді це Берлінський кафедральний собор. Він є практично на всіх туристичних проспектах та фото. Це найбільша протестантська церква Німеччини. Коли заходиш всередину, там реально перед тебе очі розбігаються, ти не знаєш, на що спочатку дивитися. Всупереч протестантським вченням, Берлінський кафедральний собор вийшов дуже багатим і яскравим, більше схожим на католицьку церкву. Там такий величний орган є. Це одна сота з церкви, але от навіть заради того одного органу я би порадила людям туди сходити. Під куполом собору розташований оглядовий майданчик, з якого відкривається прекрасний вид на Берлін. Ти впевнена, що ми подолаємо ці 270 сходинок? Я думаю, що воно того варте.
Тяжко вже ступаєте, дівчата. 198, 199, 200. Ще зовсім трішки. Ви ж молоді, на стадіоні за хлопцями бігаєте. О, на кінець-то дійшли. Який тут краєвид. Блін, дивись, який крутяк. Недаремно ми сюди стільки піднімалися. З тої церкви видно реально все місто. І де були ми, і ще не були. Брандебурзькі ворота, Рейхстаг. Та воно коштує всього 7 євро. Ну, ми радимо всім попасти туди. А то базар, так? Да? Угу. Підемо туди зараз? Підемо. Галина! Що? Класно? It's 20. 20. За 20 я сама пошию. Цей базарчик, я не знаю, на кого він розрахований. На багатих туристів. Ну, на дурних багатих туристів, напевно. Окулярчики поміряли? Чуєш? Давай, може, два дні не будемо їсти. Апофеозом всього це були дерев'яні окуляри за 80 євро. Я вже навіть задумалась на рахунок бізнесу якогось. Ну, давай якісь ці подивимося, Ір, магніти. Дівчата, швиденько купляємо магнітики, адже музей, у який вам так кортіло потрапити, може і зачинитися. Так що шнелем збіти. Не лице, я тобі серйозно говорю. Одне? Може, ти вже була тут, просто не признаєшся? Тобі ти кого нагадує? Дура ти, кого Турчака? Мені куртка Бєйн. Не в першому житті, але вирішили піти в музей. Він називається «Новий», хоча там всі пам'ятки реально по 3000 років до нашої ери. Ти повністю права. Якщо вже йти до музею в Берліні, то сюди. Бо тільки одних мумій тут сотень п'ять. От коли ми зайшли в музей, ми зразу зрозуміли, куди вкладають німці гроші, реально. Ми навіть там зустріли древній браслет Пандора, який викупали в нас в Криму. Але головна принада туристів – бюст найвідомішої жінки стародавнього світу – Нефертіті. Така була цариця. Подивитись на неї приходять усі перші леді, що відвідують Берлін. Її голова там. Ну, дійсно, дуже красива скульптура. Колись німці обманом вивезли бюст найдревнішої красуні з Єгипту, обляпавши його гіпсом. А влада Єгипту і понині відправляє листи німецькому уряду з проханням повернути цінний експонат. Музей був шикарний, ми не пожаліли Зірою навіть по 12 євро. Ну, там було дуже круто. Під вечір ми з Галинкою вирішили шиканути і піти в їхнє відоме кафе. Ми про нього в путівнику прочитали. Прочитали. Там така домашня, приємна атмосфера. Дійсно, в стилі німецькому. Так, дівчата, ви не помилились. Ресторан «Зілемарк» відкрився на рубежі 20-го століття у привілейованій частині міста і пропонує своїм відвідувачам справжню берлінську кухню. Так, давай будемо пробувати, що ти нам принесли. Я, звичайно, що та експериментаторша. Я вирішила взяти собі їхню рульку. Спочатку, як ту рульку принесли, я побачила, що там м'ясце таке, я його навіть почала пробувати. Але вона зовсім не жирна, ніжна така. А з тим соусом взагалі супер. А пізніше, думаю, треба шкірочку ту 10-сантиметрову зняти і ще м'ясця знайти. А м'ясця вже немає. Ніжте шкіру називається. Я не хотіла ризикувати, як Галинка. Я вибрала собі все, що я би і скуштувала і у Львові, і в будь-якій країні світу. Три види м'яса і овочі-гриль. Давай. За нашу поїздку. Щоб це була перша, але не остання. Наїли ми на 38 євро. Ну, шиканули так шиканули, завтра будемо економити. Добре відпочили. Побачили, як проводять час самі німці, тепер можна і пройтися. Дівчата вирішили повернутися у центр, на Потсдамерплац, аби побачити нічний, сучасний Берлін. Одна із найдорожчих будівель Потсдамерплац – Sony Center, будівництво якого обійшлося в 600 мільйонів євро. Я читала якраз про той Sony Center. Круто, звісно. За формою будівлі утворюють трикутник, в центрі якого знаходиться овальна площа, накрита шатровим дахом. Цей ансамбль вважається справжнім символом нового Берліна.
Коли я потрапила в той самий центр, у мене склалося таке враження, що я попала в Нью-Йорк. Реально, там була така краса, оці всі небоскреби, вогні. Дійсно, це було дуже круто. Перший день за кордоном дівчата провели дуже насичено. Але подивимось, чи вдасться їм повторити цей подвиг завтра. Ти стільки набираєш їжі, невже все з'їси? Чи, може, згадала, що сніданок – це запас енергії на весь день? Ага, економія понад усе. Це вже місяць, правда? Та щось від їжі дівчата не в захваті. Що, Галю, дома смачніше? Та хватає вже то їсти. Давай думаємо, де ми сьогодні підемо. Давай, може, сходимо на їхній ринок, подивимося, як він виглядає. Що там продають, може, щось цікаве. Я не проти. Але давай, може, перше на Олександрплац. То він там і є. Йдемо в музей еротики. Музей еротики? Музей еротики ми йдемо. Давай. Йдемо помаленьку збиратися. Давай. Так, погода в Берліні не балує. Та ще й минулий день був по-справжньому виснажливим, як емоційно, так і фізично. От Галя і не в гуморі. Де ти лазиш? Купила парасольку. Скільки ти за неї дала? 8 євро. Все, Іра, ти до кінця поїздки їсти нічого не будеш, я тобі сказала. Ну нічого, в мене є канапка в сумці. Ну. Дівчата навіть не здогадуються, що ця церква для берлінців навіть важливіший символ війни, ніж Берлінська стіна. Сьогодні ми просто попри неї проходили і вирішили зайти. Шукали театр еротики, почнемо з того, а попали в церкву, Іра, розумієш? Ну, це ж всі нормальні люди так попадають. Дивись, яка вона класна. Збудована у 19 столітті, вона стала окрасою міста. А у листопаді 43-го бомбардування союзників майже повністю зруйнувало храм. Вціліла лише західна вежа, втративши, однак, верхню частину. Те, що залишилось від церкви, в народі прозвали порожнім зубом. Мозаїка тут просто шикарна. Якийсь Вільгельм Кайзер. Напевно, король якийсь був. Німецький. Думаєш? Вона українська точно. Дівчата, ви майже вгадали. Вільгельм був першим правителем Німеччини. А Кайзер – це не прізвище. Це слово означає імператор. На його честь і побудували церкву. А на мозаїці зображені всі кайзери Німеччини. Я і собі інакше уявляла. Похмура, стара, розвалена, але як заходиш всередину, все нове, красиве, вражає. Я би всім порекомендувала, тим більше, що це безкоштовно. Нам подружка порекомендувала сходити в музей еротики, та Кіра взагалі заснути вже не могла до ранку. Ми прийшли, а виявили, що він закритий зараз. Я не знала, чим Іру втішати, так що ми пішли куди? На базар. Адже саме на старому берлінському ринку можна відчути німецький колорит та скупитися як справжній бюргер, ну, місцевий по-нашому. Але щоб дістатися сюди, треба чимало проїхати. Ну, от вам і екскурсія містом, дівчата. Рейсовий автобус в Берліні нічим не відрізняється від туристичного. А вам ще й з місцями пощастило. Другий поверх – це саме те. Оціла би я в туристичний автобус, да? Ну, і на 13 євро більше заплатила. Мені що треба побачити, я звідси побачу. Ну, так. Да. Галино, так що ти порадиш з висоти свого досвіду? З самого початку це треба купити проїзний на цілий день. Звичайно, купити карту. Ну, це однозначно. Карта дійсно нам допомагала. Нікуди. Ми точно їдемо туди? Я думаю, що туди. Головне не переїхати. То треба слухати, що діє. Ти думаєш? Ну, то 100%. Ну, то слухай, бо я в шапці. Ще зонтик відкритий за 8 євро. Дивись, Рейхстаг. Знакова будівля Берліну та всієї Німеччини. Там дуже красивий купол в ньому, і ми зразу думали, що ми туди підемо. Правда, Іринка? Угу. Потрапити до внутрішніх приміщень Рейхстагу можна безкоштовно, але тільки за попереднім записом за 2 доби до відвідування. А от дівчата цього нюансу не врахували, тож обрали інший маршрут. А якби Гріша нам, до речі, привіт, Гріша, бо він нам вже раніше це сказав,
Ну, то можливо, ми б її попали. Неможливо, а попали би, то точно, але вже пізно. Іра, комусь розіб'ємося від серця в останній вечір. Іринка зараз на риночок попадемо. Галина, не хочеш на такому катнутись? Всі німці би були твої. Продуктовий ринок Маркт-Халле-Ной. Тільки два з 13 великих берлінських ринків дожили до наших днів. Торговий зал під номером 9 у Кройцбурзі – це ідеальне місце, щоб придбати традиційну німецьку їжу та побувати на фестивалі любителів свята живота. Пише. Що пише? Що в суботу до 6, а неділя взагалі не вказано. Ні, ну ті німці, вони скільки ми сюди перлися? Що в них все як не в людей? У нас же ж понеділок закритий. Капець. Люди вихідні, а вони закривають базар. Ну, взагалі, я не зображаю, що вони мають робити. Так, дівчата, хто ж знав, що ринок в Німеччині вихідний саме в неділю? Тож купити солодощів та сувеніри місцевого виробництва сьогодні не вийде. Хочемо всім порадити з Ірою, що перед тим, як маршрути якісь складати, ще перевірити в інтернеті, коли що працює і коли закривається. Йдемо кебаб поїмо. Ну, йдемо. В цей час вони і самі не зрозуміли, що саме так роблять місцеві, а не туристи. За статистикою, 60% сучасних берлінців віддають перевагу такій їжі. Ой, що тут є? Або давай візьмемо один такий, один такий. В лаваші, типу? Або в лаваші, або в бусі. Беремо один. Один? Дюрюм. One. One. Як буде по-англійськи цибуля? Я не знаю. Чи Поліно, як по-англійськи? Як хочеш їсти без цибулі в Європі, треба вивчити, як буде цибуля. Thank you. Oh, thank you. Ну що, Галенка, будемо пробувати дюрюм? Ой, гастро. Він нам запропонував там соуси. Карі, спейсі, медіум. Капець. Ми з Ірою порадилися, я вирішила спейсі взяти. Беріть один на двох, а то й на трьох. Бо Іра казала, що їй і одного не хватить, сама вкусила два рази і вже не хоче. Прийдеться мені доїдати. А вчора ми потратили 38 євро, а сьогодні 3,80 і навіть половину не з'їли. Так що для таких бюджетних туристів, як ми з Ірою, такі заклади в сам раз. В якийсь момент ми просто розслабилися і вирішили прогулятися по Берліну. Це вузька тема. Блін, і мені стиряли, а колес полишили. Знов колес, а мені комусь стиряли. Скоро цілий велосипед назбираємо тут. Я бачу, тут не погрісся. Слухай. Чуєш, куди ми мали йти на вишку? Берлінська телевежа – фінальна точка маршруту. З її висоти можна побачити все місто. Але на вишці, може, пізніше підемо, щоб потеміло. Чекайте, у нас ще є 2 години часу. Тож, куди вирушать наші львів'янки? Так. Слухай, давай на каток. Я вже не каталась років 10 на коньках. Каток? Ну, а чи ні? Ну, якщо ти на ньому не будеш кататись, і ми даром бабки стратимо, я тобі говорю. На кінець-то знайшли. Хейніч, Хейнештрасе, Моріцплац, Джоновіцбьорк, Котбасертрос. Я хотіла свої познання показати, а ти вже побігли, побігли. Дивися, кажуть, що тут не можна пити нічого, ні алкоголі, ні звичайні напої, а бутилки валяються. Розвіяли, знаєш, їсти не можна пити. Всі їдять всяке. Це запахло. Ні, якщо акуратно, то хай їдять.
А стадіон то що таке? Каток? З мільйона туристів, можливо, ще такі дві, як ми з Іринкою, єдині, які приїжджають в Берлін на два дні і ще й зігрітися. О! Да. Добре, що в тебе є друг-стоматолог, а в мене нема. Будеш ти сама собі зробиш. Ну тут слизько жесть. А ти як думала? Це ж Ковзанка, тут піском не посипають. Наш прапор. Зразу було видно, що наші люди. Банячок, напевно, з голубцями чи що виставили за вікно. Давай по-нашому. Слава Україні! Героям слава! Тут багато бездомних є, наркоманів навіть можна сказати. У нас вже в підсвідомості заложено, що може полізти. Бо в нас в Україні то таких багато, в нас у Львові, що деколи навіть страшно там ввечері десь вийти. Берлінська телевежа користується шаленою популярністю у туристів. Вона є найвищою спорудою Німеччини. Скільки метрів? Висота 368 метрів. Тож з оглядового майданчику можна побачити весь Берлін. Салло, гутен так, алло. Гутен так. So, wir fahren ganz schnell nach oben. You don't understand. Where from? From Ukraine. Ukraine? Yes. По-русски? Okay. По-русски. Смотри, как быстро мы едем. О, да. Да? Ой, ліпше не дивитися. 21 км на час. Первый раз у нас? Yes. Да? Да. Тебе віриться, Іра, що ми в Берліні? Чи що досі? Ні, то віриться, чи ні? Сказала, що то за вулиця там. Якось центральна їхня, да? Так? Прямо як на високому замку. Думаю, що кожен має там завершити свою поїздку. Можливо, нам щось там в Берліні і не сподобалося, але коли вже стоїш ввечері і дивишся на нього з висоти, це як перше кохання, напевно. І ти розумієш, мрія побувати за кордоном здійснилася, і що ми сюди приїдемо ще раз, то точно. Наші герої провели у Берліні чудові вихідні. Це була їх перша мандрівка за кордон, і емоції зашкалювали. Львів'янки прогулялися вздовж Берлінської стіни та танцювали під Бранденбурзькими воротами. Піднялися на дах найвеличнішого собору Німеччини, знайшли бюст загадкової Нефертіті, їли традиційну їжу і врешті-решт піднялися на легендарну телевежу, де закохалися в Берлін назавжди. Театрально цікаво. Тільки вони повернуться? Зміняться чи ні? Що вони там побачили в Україні німецьких документалістів? Що почули? Може, щось дізналися абсолютно нове для себе? Взагалі, як вони це почувають після того, як вони в перший раз побували за кордоном? Добрий день! Здоров, так, пішли, пішли, його туди, ось. Заходжу. Ви як взагалі? Ми трошки поспали в літаку. Тому цього старались не спати. Ми в Німеччину вдалося. Вдалося. Здорово. Валя, не їдь мені на ноги. Здорово. Супер було. Супер емоцій скільки. Ми такі розчаровані, що ми так швидко повернулися. А, то ви розчаровані, що ви швидко повернулися. Ми хотіли довше. Добре, пішли поп'ємо каву не по 5 євро, а трошки подешевше. Перш ніж ви почнете розказувати. Рука раз, руки показуєте.
пацани нормально все. Не обручені повернулися. У нас були асоціації, що Берлін – це сосиски і пиво, а насправді там є дуже багато цікавих речей. І ми сосисок там не їли. Так. Що вас найбільше вразило взагалі? Більше довіри. Вони більш один одному довіряють. Тому метро турнікетів немає. Метро немає турнікетів. У нас, наприклад, вже весь Київ прокатався безплатно. Вам грошей вистачило? Якраз впритик. На все, що хотіли, не вистачило, але ми не пожаліли ні одного євро потраченого на те, де ми ходили. Варто економити на всьому, реально, правда, Іринка, тут, щоб пізніше отримати там такі емоції. Тепер будемо складати на наступну подорож. Реально, люди, їдьте і отримайте задоволення. О, це дуже круто.